Митна сотня проти рекетирів у погонах. Прем'єр Володимир Гройсман пропонує створити спеціальний міжвідомчий підрозділ боротьби з контрабандою. За його словами, це частина реформи митної служби. Рішення про її реформування ухвалили на сьогоднішньому засіданні уряду. У кабміні зараз Ксенія Середа. Які ще новації чекають на митницю, Ксенія? Дійсно, сьогодні на уряді говорили про власне запровадження єдиного митного вікна із 1 серпня 2016 року. За словами Володимира Гройсмана, це дасть змогу мінімізувати рівень корупції, а також скоротити кількість електронних процедур. Пропоную послухати. Ми почнемо технічне переозброєння, модернізацію української митниці. Ми будемо влаштовувати сканера на в'їзді-виїзді на територію України, з території України. І багато інших речей, які дозволять нам і оновлювати персонал, для того, щоб запровадити абсолютно нові підходи до митного контролю. Своєю чергою міністр фінансів Олександр Данилюк каже, що запровадження єдиного митного вікна дасть змогу зекономити час. Так, автомобілям не доведеться простоювати у черзі по кілька днів, а то й тижнів. Пропоную послухати. Якщо за 4 години контролюючий орган не прийме рішення, IT-система автоматично формує позитивне рішення про проведення відповідного виду державного контролю, яке є підставою для завершення митного контролю та митного оформлення товарів. Тобто це мовчазна згода в дії. Також сьогодні на засіданні уряду говорили про дерегуляцію ринку ліків. За словами прем'єра, це дасть змогу знизити вартість ліків, які завозять із США, а також країн ЄС. Доки це вся інформація. Ксенія Середа з Кабінету міністрів. Уряд взявся реформувати митницю.